Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні вівторок, 5 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Уночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в Хмельницькому на перехресті вулиць Прибузька – Старокостянтинівське шосе зіштовхнулися Toyota Camry та Volkswagen Polo. У водія ознак вживання спиртного не виявили. Є травмовані, подробиць поки не повідомили. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без пригод. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 44 виклики. Містяни скаржилися на галас уночі, поєтики в громадських місцях та сімейні конфлікти. За ніч хмельницькому поліцейські зафіксували 32 випадки порушень правил дорожнього руху. Перетин перехрестя на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків і телефонні розмови за кермом. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося четверо хлопчиків. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 3 кілограми 150 грамів. Проектно-кошторисну документацію розробляють для комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» для відновлення злітно-посадкової смуги. Про це розповідає директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерій Сорока. За його словами, після відновлення смуги Хмельницький аеропорт зможе приймати спочатку малу авіацію. Стан злітно-посадкової смуги сьогодні не дає нам можливості приймати сучасні літаки, які є на балансі авіакомпаній. Ми будемо спільно працювати над тим, щоб розробляти проектно-кошторисну документацію на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Будемо всі спільно працювати для того, щоб ми були включені в державну програму на проведення реконструкції, що на перспективу дасть нам можливість здійснювати чартерні рейси і надання таких послуг. За словами Валерія Сороки, цього року вони матимуть можливість отримати додаткові кошти для потреб підприємства. Нас вже виявив один громадянин, який є власниками двох літаків, і вони вже беруть у нас в оренду асфальтовану площадку, де будуть будувати ангар для своїх літаків, а це є і перспектива діяльності, і надходження додаткових коштів для нашого підприємства. В цьому році, я думаю, що мала авіація і створення центру вантажних перевезень буде давати нам перші ті надходження, які ми будемо спрямовувати на залучення фахівців по відновленню діяльності аеропорту. Різких змін температури повітря на Хмельниччині найближчими днями не очікується. До середини місяця температура повітря нагадуватиме погоду в зимово-весняний період. Вночі від 0 до мінус 5, вдень до плюс 5 градусів. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, попередній вплив теплого середземноморського повітря зумовив інтенсивне танення снігу. Однак подальша погода формуватиметься повітряними масами атлантичного походження. Сьогодні суттєвих опадів не передбачається, вітер східний 5-10 метрів за секунду, повідомляє Люся Ковалишина. Температура вночі по області мінус 2, плюс 3, у Хмельницькому близько 0 градусів, і в день по області 0, плюс 5, у Хмельницькому 1, 3 градуси тепла. І там надалі, впродовж 4 діб слідуючих, теж без особливих змін, ті ж без істотних опадів, дещо, правда, незначно знизиться температура нічна, а денна залишиться тих же 0, плюс 5 градусів. До середини місяця значних опадів в області не очікується, каже Люся Ковалишина. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося за півгодини.